Добрий вечір. Про найбільш значущі події з життя нашого міста та області готові розказати вам журналісти телевізійних новин Миколаївщини. У студії працює Тетяна Філіпова. Поставлено крапку у справі поновлення Олександра Сінкевича на посаді міського голови Миколаєва. Сьогодні суддя Центрального районного суду Наталія Черенкова оголосила остаточне рішення. Це вже другий позов Олександра Сінкевича. Перший стосувався рішення міськради про імпічмент міському голові. Цей суд Сінкевич виграв. Виконуючи обов'язки міського голови Тетяна Казакова відмовилась подавати апеляцію. А 29 березня відбулось судове засідання, приводом для якого став позов про негайне поновлення Олександра Сінкевича на посаді. Сьогодні суд задовольнив вимоги позивача. Суд вирішив допустити негайне виконання рішення суду про визнання протиправним та скасування рішення 27-ї позачергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання від 5 жовтня 2017 року про дострокове припинення повноважень міського голови. Отже, почати виконувати обов'язки міського голови Олександр Сінкевич може негайно. Проте, за його словами, саме сьогодні повертатись у будівлю міськвиконкому не планує. Немає зараз задачі забігти в кабінет, тим більше там нічого немає, ані меблів, ані нічого. Сьогодні буду займатися питаннями встановлення себе на посаді міського голови. Ну а далі робота пов'язана з тим, щоб відновлювати життєдіяльність міста за міського голови. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні у хірургічному відділенні відремонтували палату. Співробітники медичного закладу впевнені, це гарний початок. Можливо, з часом усі палати відділення виглядатимуть по-новому. Чиїм коштом переобладнали приміщення та в якому стані знаходяться інші, знає Світлана Клюсова. В хірургічному відділенні Миколаївської обласної дитячої лікарні 16 палат. Вони розраховані на 60 дітей. Щороку до відділення надходять 3 000 хворих. Медпрацівники зауважують, саме через постійний потік пацієнтів палати потребують ремонту. Адже з часом стирається ліновим, обсипаються стіни та стеля. Палата була в жахливому стані. Це торцева палата, було постійно холодно зі сторони вулиці Миколаївської. Покриття ліноліум, старе вікно, жахливі умови. 19-річна Анастасія надійшла до відділення сьогодні з 3-місячним синочком Євгеном. Молоду маму першою селять до нової палати. Дівчина радіє, що малюка лікуватимуть в належних умовах. Мені ця палата дуже подобається. Тут є всі, взагалі всі удобства для малюка. Мені тут комфортно, тому що тут помітно новий ремонт, свіжі стіни, нове вікно, нова підлога. А от пані Ірина з 4-річним Богданчиком третій тиждень лікується в палаті на 5 місць. Мати каже, в цілому умови непогані, дитина не скаржиться, але є над чим попрацювати. В кімнаті облупилися стіни, стоять старі вікна. Треба вікна поміняти, так я думаю, якийсь ремонт трошки зробить. А так нам подобається, обслуговування подобається, доктор наш подобається. Допомогли хірургічному відділенню відремонтувати палату члени громадської організації «Татікадзе». Вони організували благодійний спортивно-розважальний захід, на якому зібрали потрібну суму коштів. На ці гроші закупили будівельні матеріали та встановили металопластикове вікно. Ми з зусиллями совмісними зробили такий вклад, тобто провели збори, всі гроші, які були вилучені з цього, долучили до цього ремонту проєкту. Тобто це одна палата, буде зроблена ще одна палата. Тобто це такий небольшой крок, який ми зробили на цей час. На ремонт палати витратили близько 15 000 гривень. Але у відділенні є ще 7 палат, які потребують таких же робіт. Медпрацівники зазначають, радіють будь-якій допомозі. Мають вже домовленості зі спонсорами. Сподіваються, що незабаром їх пацієнти лікуватимуться у більш комфортних умовах. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В рамках підготовки до святкування 40-ї річниці з дня заснування музею суднобудування та флоту стартувала серія тематичних зустрічей із відомими містянами. На черговий такий захід запросили Віктора Ставицького – миколаївського будівника військових кораблів.
понад 60 років на заводі, десятки подяк та медалей за якісну працю. На суднобудівному заводі імені 61-го комунара Віктор Михайлович пройшов шлях від рядового суднозбірника до головного будівника. Чоловік пам'ятає кожен свій корабель. Кожен спуск корабля – це свято не тільки для тих, хто будував, це свято для всього міста. Раз у два місяці корабель виходив із заводу. Це Інгульський міст розводити, Варварівський міст розводити раз у два місяці. Протичовнові кораблі та крейсери Віктор Ставицький працював саме на військовими суднами. В умовах радянської конфіденційності про нього майже не знали. А з настанням незалежності він вже й сам не хотів хизуватися досягненнями. Поістині всі люди, які... Насправді усі великі люди з іншого боку і сором'язливі. Чому? На жаль, до сьогодні миколаївці так і не знали про Віктора Михайловича Ставицького. Хоча левова частка усіх бойових кораблів, починаючи з 60-х років та закінчуючи крейсером «Україна», який стоїть сьогодні біля причальної стінки заводу, були збудовані під його керівництвом. На зустріч із суднобудівником прийшли студенти, історики та друзі Віктора Михайловича. Деякі з них ділилися спільними спогадами. Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Адмірал Лобов, потім крейсер «Україна». Це був такий тріумф. Це був 1990 рік, 10 серпня, коли здавали цей корабель. Це було найвище представництво на рівні Києва. Ну, тоді був Радянський Союз. Людей було дуже багато. Це був дуже легендарний тріумф. Пан Віктор вже потрапив на обкладинку журналу. У майбутньому історики планують присвятити йому біографічну книгу. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 16 рік поспіль святкують 1 квітня дитячим конкурсом сатири та гумору «Сміхослов». Захід відвідали і наші журналісти. Тож, що підготували юні учасники, дивіться далі. Близько 100 школярів та студентів приїхали до Миколаєва з 5 районів – Миколаївського, Арбузинського, Вітовського, Снігурівського та Березанського. Вони читали гуморески та вітали глядачів з 1 квітня. Серед учасників і Маргарита Думітру. Розповідає, вперше бере участь в подібному конкурсі. Через це довго не могла визначитись з твором. Ну, взагалі, я по життю позитивна людина, і сьогодні 1 квітня, і тому я вирішила прийняти участь у «Сміхослові». Я буду розповідати гумореску Миколи Ярового «Жених». Це така тема жіноча більш про цих чоловіків, які зраджують. Чому про це не поговорити 1 квітня? Всіх учасників поділили на дві вікові категорії. Молодшу групу – це діти віком до 13 років, і старшу – від 14 і до 18. Щоб показати, що є український гумор, що ця скарбниця ще недосліджена, глибока, і її треба читати, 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 щоб дійсно зрозуміти всю українську душу. Там буде і Євген Дудар, і Глібов, і багато-багато інших. Ну і ми заохочуємо і власну там написання власної сатири, власного гумору. І я думаю, будуть і такі дітки, які будуть читати. 15-річний Нукзар Джикіїв вдруге бере участь у конкурсі «Сміхослов». Цього разу підготував гумореску Степана Олійника «Лазня». Розповідає, обрав її не випадково, адже вона і весела, і повчальна. Вона про такого зазнайку Зава, який хотів побудувати баню, але він дуже лінивий і склалося так, що все побудували, школу, млин, а баня як залишилася з ржавою трубою, так вона і лежить на траві. Мені подобається це почуття, ось дарувати людям сміх, радість, щастя, та й взагалі це для мого загального розвитку. Нагородження переможців відбудеться 12 квітня. На учасників чекають подарунки та пам'ятні призи. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Добре, коли кожного дня знаходиться місце для гумору. Нехай добрий настрій вас не полишає. Випуск новин на цьому закінчуємо. Побачимося о 19 годині.